Ось такий соціальний експеримент провели українські підлітки. Лише одиниці наважилися підійти та обійняти дівчину, яка начебто ВІЛ-позитивна. І все тому, що один з найпоширеніших міфів – це можливість заразитися вірусом імунодефіциту людини через рукопотискання чи обійми. Або в автобусі, громадській вбиральні чи іншому людному місці. Насправді, вірус може жити лише у крові і за межами організму гине. Що стосується путей передачі, то, зрозуміло діло, це путь передачі, прежде всього, через кров. Чаще всього, потребителі ін'єкційних наркотиків, профілактика яка? Свій шприц, чистий стерильний шприц, своя іголочка. Тобто ні з ким із друзів, знайомих не використовувати один шприц. Вот вам профилактика парентерального пути передачи. Да? Понятное дело, что если человек обращается за какой-либо медицинской помощью, все инвазивные процедуры должны проводиться в перчатках, опять-таки стерильным инструментом, это естественно. И, как я сказала, переливание крови, тестирование 100% доноров для того, чтобы исключить передачу ВИЧ-инфекции через донорскую кровь и компоненты донорской крови. Ще одна з найпоширеніших думок, що на ВІЛ та СНІД хворіє переважно молодь та люди, залежні від ін'єкційних наркотиків. Але статистика останніх років показує, що вірус найчастіше виявляють у громадян віком за 40. Якщо ми говорили років 10 назад про те, що в групу риска в число інфіцированих попадають лица, скажем так, 20-25 лет, были единичные случаи среди подростков, то что касается именно последних лет, то тенденция к тому, что, к сожалению, мы выявляем все больше случаев среди населения, ну, скажем так, семейных лиц, лиц социально адаптированных. Так само помилкова думка, що від хворої матері завжди народиться хвора на ВІЛ дитина. Вчасно розпочата антиретровірусна терапія може повністю захистити від зараження її малюка. Та разом з тим, ніякої рятівної пігулки чи вакцини від ВІЛ та СНІДу досі не існує. А хвору людину не можна впізнати у натовпі. Але уважна до свого самопочуття людина може визначити наявність недуги ще на початковій стадії. Коли пацієнт обращається за медицинською допомогою, неважно, на перший рівень, к сімейному врачу, або поступає в стаціонарне відділення, або к другому спеціалісту вже з жалобами. Ось тут процент виявлення ВІЧ-інфекції найвисокий, десь 25%. Загалом, на сьогоднішній день на обліку у Покровському кабінеті профілактики ВІЛ та СНІДу перебуває трохи більше 500 хворих. Серед них і 8 дітей віком від народження до 16 років. Наостанок слід зазначити, що антиретровірусне лікування безкоштовне, як і перевірка на наявність цих вірусів в організмі людини.